Вибиті вікна, обвалюється штукатурка. Всередині купи мотлуху, щурі. Котельню по вулиці Добролюбова облюбували і без Хатченки. Ночью так это вообще здесь такое творится, что пройти мимо здесь невозможно. Бомжи, причем бомжи приходят, и здесь даже есть женщина, которая с коляской. Я не знаю, каким образом с ребенком она здесь живет. Жителі обурені, бояться відпускати своїх дітей на прогулянку в день самотужки, адже приміщення аварійне, набридло жити і в постійній антисанітарії. І тут така інфекція, по-перше, із-за тих шприців, із-за того всього. І просто страшно, чи потягнуть дитину туди у котельню, хто там побачить. Чи не щодня доводиться мешканцям району викликати то поліцію, то пожежників. Вибачте, хто хотів по великому, по малому, це от як джунглі перед собою представити, воно так вигляділо. Діти літом на трьохмісячних канікулах. Вони не могли пройти, тому що хоч хто міг вискочити. В прошлому році тут ми постійно визивали цих скорих, пожарників, міліцію, тому що понапиваються, потім ламають бутилки. Голова ОСББ одного із будинків каже, неодноразово зверталася до міської ради з проханням допомогти розібратися в ситуації, однак марно. Відповідь прийшла, що це передано в оренду, і вони будуть з орендодавцем розмовляти і в судовому порядку, або він наводить порядок, або вони вилучають. Ну це в судовому порядку, і це людина така досить відома, і мало я вірю в це, що воно буде зроблено. Я дістала його номер телефону, але він зі мною говорити не хотів. У міській раді розповідають, котельню здали в оренду, відтак новий власник має привести її до ладу, про що йому вже неодноразово нагадували. Вона перебуває у платному користуванні, в оренді у Закарпатської обласної організації «Боксу». Значить, за весь період оренди, звичайно, ми надсилали на раз повідомлення і вимоги про те, що котельню треба утримувати в належному стані і прилеглу територію також. Нами була надіслана пропозиція про розірвання договору в зв'язку з тим, що міська рада мала намір надати іншому користувачу, да, можливо, кого є можливість розпочати там ремонт. Проте саме від цього орендаря, який на сьогоднішній день є користувачем, надійшла пропозиція отримати згоду на поліпшення даної котельні. Жителі сподіваються, що власник почує їх, адже жити у вічному бруді та страху вже набридло. У міській раді ж кажуть, орендар пообіцяв взятися за котельню вже цьогоріч. У разі, якщо домовленість не виконає, договір оренди обіцяють розірвати.